Всем привет, друзья, подписчики мои. Значит, дело уже йде понемногу до весни. Уже через пару днів начнеться місяць февраль, затем март-апрель. Значит, решив начать подготавливать свою технику, именно мотоблок, конкретно прицеп до весни. Значит, сейчас заведу, не заводив я з тих пор, як викладував відео там по заводці, не знаю, це, наверное, надо глянути, там, наверное, вже місяць пройшов. Значит, стоїть мотоблок, зараз залью тепленької води, заведу і хочу, в общем, поремонтувати прицеп, там куди попідварювати, тому що, як показує практика, якщо зимою не зробиш, тоді вже, в общем, весною, літом якось воно не до цього. А зараз, поки такої роботи нема, рішив підварити там куди борта, крила попідкручувати, ну, в общем, все там, де що розтіліпалося. Грубо говоря, це буде перший ремонт, мабуть, такий прицепа за 10 год. Хоча тут і ремонтом назвати важко, там може на полчаса максимум на час роботи. Значить, зараз камеру встановлюю, завожу мотоблок і заганяю в гараж. На сервіс 2021. Так, ребята, вода вже є лі тепла. Тут чайнику поки. Я тут камеру встановлюю, все, ну, буду пробувати. Єлі-єлі тепла. Градусів 40, мабуть. Ну, зараз попробуємо, що воно покаже. Повторюсь, не заводив це я з того моменту, як викладав відео. Ну, місяць точно не заводив. Не то, що не заводив, а не підходив сюди. Значить, заливаю воду, зараз хоча б трохи пролється. Тече вже холодна з блока. Краник відкритий. Зараз трошки пролью. Ну і також ставимо ваші ставки, предположення, з якого разу заведеться. Ребята, я все-таки скажу, що, мабуть, з першого. Ну, а не з першого, так не з першого. Значить, підкачуємо топливо. До щелчка. О, накачав. Значить, ребята, а що планую зробити? Значить, тут стоєчки, типу, лопалися тут. Так же і ця обламалася. Ходить тут, ось, значить, оце планую приварити, прикрутити. Так же крила поприкручити, тут розкручувалися, щось розтрусило їх, коротше. Ну і так же пройтись трохи борта порівняти. Борта алюмінієв, як щось таке колоду якусь кинеш, звісно, підгинається. Хоч і товстий алюміній, ну все-таки. В общем, зробити небольшого ТО прицепу. Мотоблок застоявся весь в пилюги. Надо було, конечно, накрити якоюсь тряпкою. Значить, ребята, оце такі плани в мене по прицепу. Чуть-чуть навести марафет, так сказати. Так що зараз заганяю в гараж і, значить, буду займатися. Зараз заодно перевіримо і тормоза. Так, ребята, розтопив я буржуєчки, щоб було тепленько. Ну і так же, коротше, оборудував місце собі. Значить, підготовив такі угольнички повирізав із металу, в общем, з балона з газового. І буду сюди вварювати. Он я два вже поставив, значить. Ну так, щоб чуть-чуть підусилити оцей. В общем, оцю стоечку. Воно от вібрацію до всього, короче, її там обламує.
Сейчас и обварю, и эти уголечки варю. Уже мы, так сказать, усилим цей элемент. Так, ребята, значит, заварил, тут может не дуже красиво получилось, да, в принципе, что там некрасиво, нормально. Но уже эта стойка, блин, як у хопана. Значит, переходим-то и на ту сторону, там то же самое делаем. Так, с другой стороны сделаем то же самое, уже не снимал, аналогичный, в общем. Ставив такі косиночки, приварив. Значить, і цей узел вже у нас усилений. Держиться класно. Зараз тут ще болтики позатягую, гаєчки, тому що болтається. І порівняю трошки борта. Я вже вчора трошки почав їх рівняти. Уже чуть-чуть, якби вони болінні. Ну, зараз продовжу. Значить, от таким от образом вчора вже я почав. Це вже, звісно, і не обов'язково, але так чисто для себе буде поприємніше, коли воно ровненько буде поприємніше. Все одно воно, в принципі, рештовка як надівається, нагрузиш дров, то воно по новій вигина, але все-таки, поки є час, можуть підрізати. Так, ребята, це вже воно. Крила я вже теж трошки підрівняв. Не ідеал, не буду рівняти. Тому що якщо порівняти повністю, треба знімати. А це дуже довго. І так, ребята, борт практично як струна. Клас, мені нравиться. Зараз далі буду, значить, крила затягувати, щоб не болтались. Бо болтається як щось у прорубі. Все, поїхали. Так, значить, затягнемо гаєчку. Та сторона затягнута. Отак покрила, де вона розбалтується постійно. Так, тут зажмем сейчас крыло. Есть! Вот такая температура у меня. Это при том, что я ворота открывал разів 5, потому что варил, тут диму полно. Ну а на улице у нас вот такая погодка. На камеру не видно, конечно. Снег валит. Уже насыпало. Ну а у нас работать можно, блин. Тепло, хорошо. И я таки кручу крыло. Там так неудобно ключом подлезть. Думаю, что оно прикручивается. А тут резьба сбилась на болтику. Сейчас он взял другой болтик, гаечку. И шайбу закручу уже. И будет оно держаться. Значит, закончив я с ремонтом прицепа. Ну, тут тяжело назвать ремонтом, так, косметически. Підтяжка крил. Чуть-чуть ото косинчики ці поварив. Ну, і, в принципі, на цьому все. По мотоблоку не планую нічого ремонтувати, так як вроді він справний з осені був і так і остався. Значить, ну, це таке відео, може хтось скаже, що вроді не про що. Я і соглашусь. Ну, це так би не скільки там технічні якісь там моменти, а так, типа, влог мотоблокера. Сніму тим,
чем я занимаюсь, так как спрашивают. В комментариях пишут: Саня, что ты там, как там. Вот, таке, вот такий видос, короче, снял. Значит, про мотоблок. Стоит он, конечно, такий припилився, уже жде весны, коли уже выезжать. Единственное, это в процессе съемки вспомнил я, что не сделал еще одну штуку, надо мне... А тут сиденье прикрутить, он саморезы расшатались, тоже сейчас прикручу. И, в принципе, все. На цьому ну и так, ребята, всем пока. Значит, коротко рассказав, что я делал по прицепу там. Ну, в принципе, особо ничего, повторюсь еще раз. Значит, что далее планирую? Подивлюсь, надо купить электродию, так как у меня осталось там два электрода. Возможно, на конце-то концов я себе опущу сиденье на адаптере, так как воно чуть-чуть високовато. Хотя я и привык, мне так и нравится, в принципе. Ну, приходится чуть-чуть нагинаться, чтобы до ручек достать в другий раз. Значит, чуть-чуть опущу, буквально там, может, не знаю, сантиметров. Ну, подивлюсь. Так як і мені багато хто писав, що так високо. Ну, в то же время манись і на тому, на мотоблокі, на прицепі, звісно, не так високо. Ну, якби, може, для кої високувато. Ну, я люблю, щоб в мене, значить, коліна були, як то кажуть, не вище голови. Як ото є, зділають, дивлюсь, сидіння їдуть, коліна зігнуті, вище голови. Ну, я таке не люблю. В общем, ну, отак. Значить, все, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До нових зустріч. Далі, може, возможно, буде відео про адаптер. Значить, ну, теж не особо ніякого екшена не буде. Значить, просто опущу сидіння, одріжу, значить, трубку і опущу. Все, всім пока.